Криза на сході України – провідна тема дня сьогоднішнього на безпекові конференції, яка триває в Мюнхені. Стартувала вона майже одночасно з незапланованим візитом Меркель і Оланда до Москви. Європейські лідери привезли до Німеччини результати закритих перемов. Зі слів речника російського президента, можновладці домовилися доопрацювати Мінські угоди. Сторони готують текст спільного документа з імплементації вересневих угод. Підсумки ж підіб'ють в неділю під час телеконференції в нормандському форматі. Про результати сьогоднішніх зустрічей по Баварському – далі Анастасія Синяговська. Серйозні, виважені та усміхнені Мюнхен тимчасово став головним дискусійним майданчиком світового політичного бумонду, як і торік головна Україна. 2014-го говорили про Євромайдан, нині конфлікт на Донбасі. Меркель та Оланд розповідають, чого очікують від оновлених ініціатив, запропонованих Путіну. Французький очільник каже, переговори у Москві – один з останніх шансів уникнути війни. Німецький канцлер воєнний сценарій відкидає – не хоче підтримувати озброєння України. Ця криза не може бути вирішена військовими методами. Тому зараз, як ніколи, важливо зробити конкретні кроки, щоб виконати Мінські домовленості. У нас немає гарантій, що президент Путін зробить те, чого ми від нього очікуємо. Я вважаю, що військове втручання призведе до нових жертв. Ключем до вирішення кризи повинні стати нові домовленості з Москвою. У це вірить український глава Петро Порошенко. З Меркель та Байденом, віце-президентом США, він погодив мирну трансатлантичну позицію щодо ситуації на Донбасі. Під час мітингу української діаспори заявив, увесь світ підтримує Україну в боротьбі за суверенітет. Росія ж опинилася в міжнародній ізоляції. Уже згодом на дебатах показав паспорти і військові білети росіян, що перебували на Донбасі. Сказав, мир залежить від виконання вересневих угод. Україна має право на оборонну зброю. Я думаю, що це якесь непорозуміння. Всі говорять про смертельну зброю у той час, коли я кажу про захист. Вона має нам лише допомогти захиститися. Наприклад, радари для захисту від ракет, джевелін, які мають запобігти націлюванню артилерії на наші війська. Ми не хочемо когось убивати. Ми просто хочемо покращити захист нашої країни. Росія у Мюнхені представляє міністр закордонних справ Сергій Лавров. З його слів, якщо дві сторони конфлікту домовляться, Росія забезпечить виконання угод. Але вказувати так званим ЛНР та ДНР Москва не буде. Як тільки головні учасники Мінського процесу, українські власті і представники провозглашених республік ДНР і ЛНР, достигнут договоренности по всем практическим аспектам выполнения каждого из минских пунктов, я убежден, что Россия будет среди тех, кто обеспечит гарантии этой договоренности. Хоть в ОБСЕ, хоть в Совете безопасности ООН, убежден, что и Германия, и Франция, и другие страны будут готовы такие гарантии предоставить. Не надто довіряти російським заявам закликав головнокомандувач об'єднаних сил НАТО в Європі Філіп Брідлав. З його слів, західні країни не повинні відкидати воєнного розв'язання кризи. Мюнхенська конференція з безпеки триватиме і у неділю. До дискусії у Баварії запросили президентів Ірану, Афганістану і Курдського Іраку. Це означає, міжнародну спільноту цікавить ісламська загроза, ядерні проекти та біженці з арабських країн. Анастасія Синяговська, Перший національний.